Уранці почула вибухи у досвіта. А тоді син передзвонив, що мам, не їдь на роботу, війна почалася. Ну як не їхати на роботу, як треба було їхати? Я медсестрою працюю. Поїхала на роботу, там я в дитячому відділенні працюю. Ой, ну і назад я вже не приїхала. Вже все, із Києва дороги на Макару вже не було. І я там так і осталася цілу війну. Вже приїхала аж у квітні місяці, коли вже можна було їхати сюди до Макарова. Один син тут остався, другий син в Андріївці. Там війна страшенна. І тут. І отак роздирає тебе на всі часті. Ну, приходили до його, там один, видно, з ним, каже, знаку розлічя не було. Ну, видно, що, каже, офіцер, вони його слухались. Його перший раз забрали з хати, там якісь списки на ТРО були. І він був у тих списках. І вони, видно, ходили по тих списках, нічого не знайшли. Ну, це їх старший сказав, що поки хай побуде. Другий раз прийшли, забрали в його телефона. А тоді вже третій раз прийшли, розстріляли замки в майстерні, розстріляли в вікно, залізли в хату, все його з рюкзака, документи все викинули, сюди своє назбирали, там і павербанки, і зарядки, ну все, що їм треба було, вони позабрали. І в майстерні навіть електросварку забрали маленьку. Ну, всі інструменти позабрали таке. Він каже, мам, вже це потім мені, він каже, мам, якби вони ще четвертий раз прийшли, то я думаю, що вони в мене вже, я вже, каже, не остався. Дуже страшно було. І вони вже теж бачать, що вже почало так уже бути без перестанку. Ну вони вирішили виїжджати. Дуже добре, що вони виїхали. Бо не було б його. І, мабуть, і мене, мабуть, не було, якби не поїхала в Київ. Бо в мене такий характер, що я б не поїхала з дому. Ну, може би, тут і не було вже. Сусідка переслала мені відео, їй переслала, вона мені переслала, що я подивилася, вже хати нема. А тоді, а мої ж не кажуть мені нічого, ці що вбиші. А потім вже пізніше призналися. Ну, я приїхала, ну страшне, що тут робиться. Тут усе повно каміння, кром. Цей гараж, цей розбитий, це ми вже цей гараж відбудували. Тут вікон нема, нічого, криша поета саме, ну, то що робити? Ну, все одно ж треба якось жити. То я, поки ще холодно було, доїздила в Київ на роботу, там я там і жила на роботі. Воно сусід ось тут був, доказав, що воно буквально за якийсь час хата згоріла. Воно так горіло, воно мігом, каже, навіть не було чутного вибуху якогось, просто якийсь, каже, хлопок, і все мігом почало горіти. Ну все воно, все, техніка вся там лежить, тут, а кругом. Ну, що не глянь, ну нічого не осталося. Все, що було в хаті, все дотла. Даже камні он поплавилися, потім погоріла, така температура була. А тут алюмінієві батареї були, так вони їх взагалі нема, вони взагалі сплавилися. Я просто була готова до цього. Мене наче серце відчувало, що воно щось таке буде. Бо прошу малому подзвонила, ще поки зв'язок був, що Саша, поховай хоч документи. То він позабирав усі наче документи, призвели, склав у погріб, заніс під мішки з картошкою. Все одно, ну, наче, я вже наче й привикла, але ж все одно душа болить. Мене звати Делой Хансен. Як звати? Як... Олександр. Олександр. Тетяна. Да, there you go. You're my sister. Ви як для мене сестра, моя сестра в Україні. And I have to take care of my sisters. Я мушу подбати про свою сестру. Дякую вам, Мелоч. Will you open this key for me? Ой, ну. Thank you.
Поздравляю. Спасибо вам велике всім. Ви такі добрі люди. Це людина пішла ось цей років. My sister. My sister, you are so wonderful. До побачення. I'm working. До побачення.